Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І більше про події понеділка та вихідних дивіться далі. Дніпропетровщина. Колір жовтий. В Україні оновили карантинні зони. У зеленій – жодного регіону. Покупці не дотримуються дистанції та не носять маски, а співробітники ТРЦ не зважають на порушення карантинних правил. Відкритий побував в черговому рейді з Держпродспоживслужбою. Жінка загинула, молодий чоловік в реанімації. Смертельна аварія сталася на вихідних за Підгороднем. Хочеш змін? Дій. У Кам'янському стартував розгляд заявок на конкурс «Бюджет участі». 160 учасників з 20 спортивних клубів Дніпропетровщини. В Дніпрі пройшов обласний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. І про це та інше більш детально. Смертельна аварія сталася на вихідних в районі Підгородного. Там під колеса автівки потрапило двоє пішоходів. Переходу поблизу немає, тож люди перетинають дорогу, де їм заманеться. Цього разу все закінчилося трагедією. В результаті ДТП жінка загинула, а от молодий чоловік в реанімації. Ця аварія сталася в суботу десь о 17:30 вечора. Легковик рухався у бік Дніпра, коли на дорогу раптово вибігли двоє. Загальмувати кермувальник не встиг і збив пішоходів. Попередньо водій був тверезим, кажуть у поліції. Зараз чекають результатів експертизи. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці, чоловіка ж було доправлено до лікарні. За даним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. Зараз триває досудове розслідування, в рамках якого будуть призначені відповідні експертизи для того, щоб встановити механізм даного ДТП. 31-річного чоловіка, який постраждав в аварії, доправили до 6-ї лікарні Дніпра. Він другу добу в реанімації. Через важкі травми йому майже повністю ампутували праву ногу. Лікарі кажуть, стан пацієнта тяжкий, але стабільний. Про аварію він нічого не пам'ятає. Постраждалого провідував чоловік, що назвався очевидцем події. Родичі або друзі до пацієнта не приходили. Поступило на к нам в крайне тяжелом состоянии с диагнозом політравма, закрытая черепно-мозговая травма, тупая травма живота с повреждением, разрывом брижейки подвздошной кишки, гемоперитониум, травматический отрыв правой нижней конечности, перелом костей таза. Травматический геморрагический шок 3. Больной в сознании, но не совсем адекватный. То есть у больного периодически бывает психомоторное возбуждение. На місці ДТП і досі лежать деякі речі постраждалих, які розкидало по розділювальній смузі. Працівники заправки, що неподалік, розповідають, це не перша аварія на цьому місці. Мовляв, люди нерідко перебігають дорогу саме тут, бо пішохідного переходу поблизу немає. Ми теж працюємо тут, ми теж дорогу перебігаємо. Поліція порушила провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Санкція статті від 3 до 8 років за ґратами. Вікторія Журавель, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Кожного свій колір. У Дніпрі громадський транспорт розфарбовують в різні кольори, але в одному стилі. Тролейбуси – лазурові, трамваї – гранатові, а автобуси – жовто-гарячі. А незабаром на автобусних маршрутах з'являться й нові показчики. Продовжить тему Марія Требушенко. Водій тролейбусу 6-го маршруту Юрій розповідає, окрім зручності в керуванні та комфорту всередині, сучасні тролейбуси мають привабливий зовнішній вигляд. Зараз тролейбуси, автобуси і трамваї стали різних цвітів. Це для пасажирів удобство, вони бачать, який транспорт наближається до них. Для громадського транспорту обрало три кольори. Також зовні на тролейбусах, трамваях та автобусах зображають Дніпровську хвилю, логотип міста. Серед обов'язкового в салоні – схема руху та стікери, на яких вказані вартість проїзду, способи оплати, розмір штрафу та ті, що позначають місця для людей з інвалідністю. Задумка всього транспорту Дніпра – це три різних цвіти для різних типів транспорта, то есть это желтые автобусы, лазурные троллейбусы и гранатовые трамваи. Они имеют свои индивидуальные особенности, но стиль все равно это единый стиль для всего транспорта. У профільному департаменті міськради кажуть, транспорт брендують одразу після придбання перед виїздом на маршрути. Проте перефарбовують лише трамваї та автобуси. Тролейбуси доставляють вже у потрібних кольорах. Трамваї
На щастя, у нас дуже швидко перефарбовується. Кожен трамвай фарбується близько 1,5 тижня. Це з нанесенням цих брендованих елементів. Автобуси, брендування автобусів відбувається поетапно, тобто знімається майже кожна деталь зовнішня та фарбується окремо. І цей процес триває близько 2-2,5 тижнів. Наразі в дизайн-код пофарбовано понад 20% громадського транспорту. Міськраді кажуть, з одного боку, це впізнавані для містян та гостей, з іншого – зручність для пасажирів. Думки дніпрян розділилися. Это будет удобно, конечно, потому что приходится всматриваться в номера маршрутов, а так сразу увидишь, что это городской. Все равно, какого цвета транспорт покрашен, главное, чтобы он был чистый. Это, наверное, только затрата краски, нет? А приличнее будет точно. Вот как мы сейчас привыкли к желтым автобусам. Так будуть дорогі, але буде прилічні. А незабаром на автобусах з'являться оновлені таблички з маршрутом. Їх зроблять в одному форматі. Назви вулиць, якими курсує автобус, напишуть державною мовою у кольорах бренду. На всіх маршрутах нові трафарети планують встановити вже до кінця листопада. Марія Требошенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі та області триває велике будівництво. Серед найбільших спортивних об'єктів, що зараз оновлюють, стадіон «Металург» у Кривому Розі. Там буде сучасне футбольне поле, бігові доріжки, трибуни – усе відповідно до стандартів FIFA та УЄФА. Про це під час щотижневого звіту розповіли в облдержадміністрації. Триває і спорудження об'їзної навколо Дніпра. Дорога з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Її нова 7-кілометрова ділянка дозволить розвантажити рух Дніпра від транзитного транспорту. Фури не псуватимуть дороги обласного центру. А от у Покрові та Старих Кодаках зараз з нуля будують дитячі садочки. Триває реконструкція 13 приймалень відділень лікарень. Кабінети лікарів та школи оснащують сучасним обладнанням. У кожному оновленому відділенні буде потужний діагностичний блок, комфортні оглядові, маніпуляційні кабінети лікарів. А ще буде стояти новітнє обладнання – це комп'ютерні томографи, цифрові рентген-апарати для УЗД та ЕКГ. Майже 80 школ та ліцеїв Дніпропетровщини отримали нове обладнання. Це сучасне оснащення для 25 кабінетів хімії, по 24 отримають фізика та біологія. Хочеш змін – дій. У Кам'янському стартував розгляд заявок на конкурс бюджету участі. Програма працює в місті вже третій рік поспіль. І проєкти з покращення благоустрою та розвитку міського простору створюють і обирають шляхом голосування самі ж городяни. Один з успішних прикладів дієвості програми – мережа міських бібліотек. Вона вже 2 роки перемагає у конкурсі і завдяки цьому перетворила свої читальні на цифрові осередки для кам'янчан. Пенсіонерка Світлана Миколаївна щонайменше двічі на тиждень відвідує центральну бібліотеку Кам'янського. Тут до її послуг новенький комп'ютер та ментор. Жінка каже, хоче впевнено почуватися в інтернеті, тому пішла на курси цифрової грамотності. А далі вже, ну як створити, наприклад, електронну пошту, як створювати папки, як робити закладки. Нічого не повинно зупинити, щоб прийти самому позаніматися і ніякої рівні. Ребенок, никакой внук с тобой сидеть не будет и отвечать, как говорится, на один и тот же вопрос несколько раз. Щоб користувачам було комфортно і приємно працювати з технікою, її оновили. Все завдяки міській програмі «Бюджет участі 2020». Центральна бібліотека перемогла там з власним проєктом «Цифрова освіта». Ми отримали 14 комп'ютерів і всі ці комп'ютери розійшлися по всій централізованій бібліотечній системі. Проходять такі курси більше 30 чоловік по всій ЦБС. І вони доволі мають успіх, тому що кожного дня приходить один-дві людини для того, запитують. У міській дитячій читальні постійні відвідувачі не лише дітлахи, але й їхні батьки. Мама двійняток Юлія Ягідь зізнається, в цих стінах знаходить час для себе. Вже планує вийти з декрету, тому пішла покращити знання на курси. На черговому уроці вчиться правильно складати резюме. Дома ні, дома це двоє маленьких діток, і вони 3-2, це люблять комп'ютери, самі сидять за ним, мультики. Заінтересували дуже курси сильно, так як обучення, хочу продвіження нових чого-то знань, так як зараз в цьому треба.
Завдяки перемогам в програмі «Бюджет участі» 2 роки поспіль мережа міських бібліотек Кам'янського спромоглася на ремонт в центральному офісі, оновила меблі і техніку. Хоча, кажуть бібліотекарі, усього цього б не було, якби їх не підтримали самі кам'янчани. До речі, в поточному році в місті збільшили суму на фінансування громадських проєктів. Тепер кошторис кожної ідеї може сягати 300 тисяч гривень. Ці категорії з назвою «Інфраструктура» – це перша категорія, також «Фізична культура та спорт», «Екологія», «ІТ-технології та культура» і останнє – це «Просвіта та охорона здоров'я». Цей проєкт повинен бути щось цікаве внести до зазначених розділів. Да? Тобто ми чекаємо більш творчих проєктів. Цьогоріч запропонувати свій проєкт на конкурс «Бюджет участі» кам'янчани можуть з 15 березня по 4 квітня. Голосування стартує 1 травня і триватиме до 16 травня. Руслана Козирядська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Do you speak English? В РНБО запропонували зробити англійську другою державною. Пропозиція викликала у суспільстві значну дискусію. Мовознавці переконані, її реалізація призведе до низки проблем. Зокрема, вони не впевнені, чи є в Україні ресурси, щоб забезпечити викладачами всіх. Збільшення годин, кажуть експерти, приведе до дефіциту кадрів у школах та вишах. Окрім цього, проблеми виникатимуть через відсутність постійної практики. Філологи вважають правильним рішенням було б надати англійській мові спеціального статусу. Є таке поняття, як мовний ген. Що це? Це коли людина від природи успадковує від батьків, так, від своїх близьких, успадковує можливість вчити іноземні мови. Ось цей мовний ген. Це здібності повинні бути, розумієте? Якщо у людини немає цих здібностей, якщо в неї не закладений цей мовний ген, то питання, чи зможе вона вивчити англійську мову як державну, щоб вона в неї функціонувала в усіх сферах, в яких повинна функціонувати державна мова. Покупці не дотримуються дистанції, не носять маски, а співробітники ТРЦ та магазинів не слідкують за цим. Такі найчастіші порушення правил карантину у місцях торгівлі та відпочинку на Дніпропетровщині. А щоб такого не було, слідкують інспектори Держпродспоживслужби. На одному із таких рейдів були і наші журналісти. Цього разу перевіряли 2 найбільші торгівельно-розважальні центри Дніпра. Продавці і покупці без масок. Масочку одягаємо. Ще й огризаються. Ви порекомендували молодому чоловіку одягнути маску? Це маска. А хто вам таке сказав? Написано. Де? Ми упаковки відкладаємо. А дехто ховається. Ми маємо право знімати. Ми знаходимося в громадському місці. Я не буду там розмовляти. Ми змушені будемо викликати поліцію. Берегтися від коронавірусу багатьом набридло. А чому ви без маски в громадському місці? Задумалася свою. А тільки зняли, зараз вже будемо виходити. Та й співробітники деяких супермаркетів за відвідувачами не надто слідкують. Підвищилася зараз захворюваність у Україні. І ми посилили контроль Держпродспоживслужба і на вихідних, і у святкові дні щодо дотримання протиепідемічних заходів. Зараз ми бачимо у вас порушення грубі. Це недотримання соціальної дистанції на касах і обслуговування відвідувачів без масок. Щоразу попередження та штрафи. Люди зовсім розслабилися, говорить спеціалістка Держпродспоживслужби Маргарита Малишева. Від початку 2021 року вони перевірили майже 10 тисяч підприємців. Знайшли приблизно 1300 порушників. Оштрафували понад 300. Реагують, можна сказати, навіть неадекватно на такі перевірки. Вони не розуміють, що елементарне виконання протиепідемічних заходів, елементарне дотримання правил особистої гігієни, носіння засобів індивідуального захисту може убезпечити як працівників власне закладу, так і відвідувачів. Ганяти порушників Держпродспоживслужба збирається щоденно. І на свята, і у будні. Аби Дніпропетровщина не опинилася у червоній зоні. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
439 – стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. Це один із найвищих показників в країні після Житомирської, Львівської та Київської областей. До переліку регіонів з високим рівнем поширення захворюваності потрапила на початку тижня і Вінниччина. Загалом в Україні діагностували понад 6700 випадків коронавірусу, ушпиталили майже 2,5 тисячі людей. Тому в Україні триває кампанія з вакцинації від COVID-19. Наразі вже прищепили на понад 53 тисячі людей, записалися в чергу майже 260 тисяч українців. Найбільше записів до листа вакцинації здійснюють люди віком, і це цікаво, від 21 до 39 років. Найменше записів вікової категорії 80 і більше років, але це ми розуміємо. Найбільше записів з таких регіонів України. Місто Київ – 79 436, Львівська область – 21 095 людей, Дніпропетровська область – 18 827 людей. Віддали честь, згадали та подякували. У Дніпрі до Дня добровольця пройшов марш захисників. Участь у ньому взяли сотні людей, добровольці, учасники бойових дій, волонтери та родичі полеглих військових. З державними стягами, прапорами підрозділів під супровід державного гімну колона рушила від музею АТО до Дніпропетровської облдержадміністрації. Там на Алеї Героїв шанували пам'ять загиблих та провели символічний молебень. День добровольця – державне свято, яке відзначають в Україні з 2017 року. Я вже теж був не досить молодий, мені було 42 роки. Пішов у добровольці в 2014 році. Тобто це почалося особисто для мене нове життя, яке, слава Богу, не закінчилося в тому ж році, живий, здоровий. І з іншого боку, це все ж показник того, що я казав перед цим, що це здорова нація, що є люди, які готові захищати державу. Я не колебався, я не сумнівався, я пішов одразу. Я пішов одразу воювати, і об этом ні грама ніхто не жаліє з моїх побратимів, і я так же сам. Реалії життя. У Дніпрі презентували документальну кінострічку «Евакуація», зняту на замовлення Держкіно. Фільм Євгена Тітаренка розповідає про поранених на фронті, скільки часу займає евакуація з передової та як, власне, надають першу допомогу пораненим захисникам. Стрічка на основі реальних подій тримає глядача з перших хвилин до фінальних титрів, кажуть очевидці. Переглянула фільм і знімальна група «Відкритого». Безлюдні та сумні. Такі перші кадри фільму «Евакуація». Кінострічка 55 хвилин. Символічно, що саме стільки часу у 2014-му витрачали на евакуацію поранених із Пісок до першого мобільного військового шпиталю у Покровську. Спалюючи дверці від шафи з червоного дерева, щоб зігрітися. Розумію, що речі не вартують нічого. В них є тільки коефіцієнт корисності. Час не щадить нічого. Євген Тітаренко, режисер фільму, не з чуток знає всі подробиці. Був добровольцем у медбатальйоні. Каже, намагався показати у стрічці реалії життя на передовій. Розказати про етапи евакуації пораненого та як сотні людей намагаються врятувати життя одного бійця. Це були реальні події, ми знімали реальні події. Ми їздили і були на дежурстві на першій ланці евакуації, на другій, на третій, на четвертій. Тобто усюди ми знімали роботу. Весь фільм він побудований на спостереженні. Тобто це не якісь вигадані історії, це от реальна робота медиків, реальна робота груп на різних ланках евакуації. Продюсерка стрічки Наталія Хазан довгий час була волонтеркою. Бачила, як багато сил витрачають військові медики на порятунок та евакуацію поранених. Я хотіла показати цих людей, героїв. Для мене медики взагалі, я вважаю, що медик – найважливіша професія взагалі в життя. Військовий медик – це та людина, яка ризикує власним життям для врятування життя інших людей. Евакуація поранених – частина війни. І нерідко відлік йде на години. Знає про це Тетяна Губа. Це були наші будні. Як все відбувається для того, щоб люди розуміли, як взагалі відбувається евакуація в Дніпро, як відбувається все надалі після прибуття. Перегляд стрічки не залишив глядачів байдужими.
Це неправильно таке, але як вдома побувала. Ну, те, що показано, це реалія. Так, ну, так воно і є. І Євген сказав спочатку 55 хвилин – це евакуація. Знаєте, 55 хвилин фільму навіть не помічаєш, тому що ну, дуже показано все до дрібниць, до кожного слова. Дуже потужний фільм. Я вдячний, що мене пригласили на цей фільм, бо після перегляду нам всім треба бути вдячним усім медикам, які спасали життя нашим побратимам, нашим хлопцям. На зйомки фільму витратили рік. Бюджет стрічки обійшовся у понад 3 мільйони гривень. Все коштом Мінкульту. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі весну закликали не лише традиційними гуляннями, але й черговим рекордом у парку Шевченка. На Масляну кулінари створили найдовший рулет з млинців та сирного соусу. Готувалися до цього майже місяць, а ось виготовити гістівнього довганя встигли за 3 години. На заваді не стали навіть легкий сніг і хвилювання кухарів. 15 столів та 15 кухарів. Купа ідеально випечених млинців, спеціально викладені злегка навхрест. Начинку майбутнього рулету його творці не розкривають. Він не солоний, не солодкий. Це секретом залишиться. Млинців приблизно десь 880. Головне – рівномірно розподілити начинку, щоб жоден елемент полотна не розірвався. Для найдовшого в Україні рулету із сирною начинкою протягом 2 днів смажили млинці та виготовляли сирний мус 5 кухарів. Це було 120 яєць, 95 літрів молока, 5 кілограм сахара і чуть більше 40 кілограм муки, не рахуючи рослинного масла. Крім традиційних млинців, у парку Шевченка містян частували і налисниками за марокканським рецептом. Вони подаються не тільки із традиційним солодким конфітюром, а й солоними підливками. Ми їх не перевертаємо на іншу сторону. Суть в тому, що вони також на манній крупі. І з додаванням дріжджів. В результаті цього виникають ось такі бульбашки. І коли вони просмажуються, зверху він поливається поливкою. І він настільки соковитий і ситний. Ну, смачно, поживно, корисно. А тим часом поруч кулінарна рота вже завершила викладання начинки. Тепер найскладніше – звернути рулет так, щоб він залишився цілим. 4 години роботи і ось маємо нового млинцевого гіганта. Все це фіксують представники Книги рекордів України. 20 метрів длина самого длинного блінного рулета з творожним мусом в Україні. Ура, хлопаємо! На організацію такого рекорду пішов майже місяць. У ньому взяли участь зо 30 людей. Людина, яка щось везла, оце все вантаж. Людина, яка нам зробила послугу, там у нас є одноразовий гігієнічний посуд. Людина, яка зробила оформлений дизайн всього цього рекорду, щоб у нас було воно найсмачніше та найяскравіше. Людина, яка робила цю суміш. І люди, які привезли нам дуже топінг смачний. В ассортименті нашого бренду є топінги, які представлені тут на Масленице. Ми вирішили дати можливість продегустувати жителям Дніпропетровська і гостям їх і предоставили нашу продукцію вот для такого сотворення рекорду. Сирна начинка, рум'яні ніжні млинці, ягідні та карамельні топінги. Скуштувати шматочок рекорду змогли всі охочі. 880 млинців – це дуже багато і дуже смачно. Ну, Масленице та з маслом, а тут повідло, це так крема. От мені це дуже подобається. Сам млинець символізує сонечко. Для мене це асоціація з таким теплом, з першим співанням птахів. У Дніпрі вже готуються до наступного гастрономічного рекорду, до якого саме ще не розголошують. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
І до новин спорту. Свято бойових мистецтв. У Дніпрі пройшов власний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. 160 учасників представляли 20 спортивних клубів із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, Покрова і Першотравенська. У спортзалі стадіону Олімпійські резерви за медалі змагалися в кількох категоріях – діти, молодь та дорослі. За видовищними та безкомпромісними поєдинками гладіаторів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Лунає гонг, і на ринг виходять бійці вагової категорії до 72 кілограмів. Триває обмін ударами, і бій переходить у партер. Тут перемогу за задушливим прийомом здобув 15-річний Сергій Лельчицький. Спортсмен розповідає, змішаними єдиноборствами він займається перший рік, а починав з тайського боксу. Вийшло случайно, я навіть не хотів зробити душаючий, а він просто не уронив мене, не кинув. І за це вийшло зробити душаючий. Більша стойка, я базовий тайський боксер. Я в боротьбі не можу вдаратися, це не моє. В іншому поєдинку судді достроково віддали перемогу 14-річному представнику Дніпровського клубу Денису Лушпаєву. Спортсмен каже, його успіх – це правильно обрана стратегія. Моя сильна сторона – це партер. Я не хотів переводити його в стойку. Хотів працювати весь бой в партері, розбивати суперника, заробляти бали. А ось у кам'янчанина Віталія Скали двобій вийшов важкий. Боєць зізнається, у ваговій категорії до 61 кілограму виграв лише тому, що чітко виконав усі тренерські вказівки. Тренер говорив підказки перебивати в першому раунді, в боротьбу ні в якому випадку не лізти. Я виконав дуже місто. Спочатку проходити, ну спочатку працювати ручками, а якщо буде проходити, то вже в боротьбу. Запеклі бої зі змішаних єдиноборств ММА у Дніпрі проходили в кількох вікових категоріях – серед дітей, юнаків та дорослих. Попередні фінальні бої одночасно проходили на двох рингах. Судити такі змагання, кажуть фахівці, справа відповідальна. По судейству, значить, найсложніше в якому відношенні, що треба, прежде всього, беречь здоров'я спортсменам молодим. Тому що вони тільки починають свій путь, тому основной упор здесь. Ну и вообще, то есть как бы и 14-15, 16-17, 18+. То есть все-таки хотілося б, щоб спортсмени побіждали чисто і без травм. На обласні змагання приїхали 160 бійців з 20 спортивних клубів Дніпропетровщини. Спортсмени подарували любителям бойових мистецтв багато позитивних емоцій і яскравих поєдинків. А тренери перевірили готовність своїх підопічних до важливих всеукраїнських і міжнародних стартів. У нас в Дніпропетровській області показують завжди стабільно високий результат на чемпіонатах України. І з чемпіонатів Європи, з чемпіонатів світу. Мы привозим медали. Поэтому будем надеяться, что в этом году мы сформируем еще более сильную, конкурентоспособную команду. Ці красені кубки, медалі і грамоти залишать приємні спогади в переможців турніру. Більшість з них вже в травні в складі юнацької і молодіжної збірних команд Дніпропетровщини поїдуть на чемпіонат України. Він пройде в Одесі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Спочатку тепло, а потім знову холодно. На початку тижня основна частина країни знаходитиметься під впливом східного антициклону. Опадів синоптики не передбачають, а ось температура в день буде плюсовою – 2-8 градуси. Втім, тепло протримається недовго, і вже у вівторок в Україну прийде черговий атмосферний фронт, і в середині тижня в більшість регіонів знову прийде прохолодання. Плюсові позначки в день фіксуватимуть у східних, центральних та південних областях, а от на Дніпропетровщині можливі і опади. Це всі новини на цю годину, а більше читати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію, її номер 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!